Всім доброго дня! Мене звати Олена. Я розробниця та викладачка навчального центру IT-компанії FreshCode. Сьогодні ми, наша IT-компанія, разом з нашими партнерами, Запорізькою політехнікою, факультетом комп'ютерних наук та технологій, хочемо разом з вами створити невеличку гру. І через гру познайомити вас з світом IT та комп'ютерних технологій. Дивіться, такий організаційний момент. Якщо буде тривога, та, і, по-моєму, зараз вже в нас тривога, ми з вами не перериваємо вебінар, але якщо вам треба буде покинути, перейти в якесь безпечне місце, то, будь ласка, переходьте, ваша безпека насамперед. А у вебінарі буде запис, і якщо ви щось пропустили, ви зможете передивитися. То не хвилюйтеся, ваша безпека – це найголовніше. Сьогодні на вебінарі ми дізнаємося більше про IT та його напрямки. Також ми з'ясуємо, чому так популярна веб-розробка, які технології потрібні для створення веб-додатків, і на живому проєкті познайомимося з фронтендом та бекендом. Ну, давайте розпочнемо з того, що таке IT-сфера. Дивіться, IT-сфера – це галузь, яка пропонує цифрові рішення для різних задач. В IT-сфері виділяють три основні напрямки. Це веб-розробка, розробка мобільних застосунків і розробка десктопних програм. І от серед цих напрямків найбільш популярним є саме веб-розробка. А от чому так? Дивіться, бо для того, щоб відкрити веб-додаток, не потрібно встановлювати ніяких додаткових програм, достатньо мати просто браузер. А нам з вами зараз вже важко уявити якийсь то пристрій, якийсь то гаджет, де немає браузера. Браузер є майже скрізь. Тому веб-розробка така і популярна. Достатньо знати адресу того ресурсу, який вас цікавить, і ви просто в браузері можете його відкрити і користуватися. Так. Які ж у нас бувають варіанти веб-застосунків. Дивіться, на цьому слайді така дуже-дуже мала доля тих варіантів, які взагалі існують. Це різні онлайн-ресурси, онлайн-кінотеатри, онлайн-ігри, це звичайні онлайн-магазини, соцмережі. Але я впевнена, що у вас є свої варіанти тих застосунків, якими ви користуєтесь дуже часто. То я пропоную вам в чаті надіслати варіанти своїх улюблених веб-застосунків. О, супер! Аркадій написав, що є такий GitHub, так. Twitch, ух ти, YouTube, Discord, ага, дуже багато, Reddit, Instagram. Дуже багато. Itch.io – це, мабуть, якийсь ігровий ресурс. Spotify, Wattpad, Vettery School – навчальні ресурси. Знову YouTube, SoundCloud. О, Боже, я не встигаю вже читати. Дуже багато. І Stack Overflow хтось користується, хтось займається програмуванням, трошки заглядає. Так, і Spotify. Дуже багато у вас варіантів, і ви бачите, що це все в нас веб-застосунки. Ми ж сьогодні з вами будемо знайомитися з IT-технологіями, створюючи невеличку гру. Давайте подивимося на той результат, який ми отримаємо. І так, у нас буде невеличка гра на таку важливу для українців тему, а саме генерація зеленої електроенергії. Мета цієї гри
Звісно, безперервно виробляти електроенергію за допомогою вітряків для того, щоб живити різних споживачів. Наприклад, лампочку та он там, де в правому нижньому куточку є в нас електромобіль. І так, для того, щоб заживити лампочку, нам потрібно виробляти електроенергію, клікаючи на пропелери вітряків. Кликнула, так, і пропелер почав рухатись. Але для того, щоб заживити мало одного вітряка, треба хоча б два. Для того, щоб почала рухатися машина, нам же треба заживити всі три вітряки, от, і тоді вже ми будемо бачити рух автомобіля. І так, я вас прошу дуже уважно спостерігати за етапами створення ігри, бо в кінці у чаті Telegram вам буде наданий код для того, щоб ви могли самі себе спробувати в програмуванні і виконати невеличкі завдання. Буде цікаві, да, для того, щоб збагнути, чи подобається вам програмувати. Тому слухайте, будь ласка, дуже уважно. Якщо виникають питання, то, будь ласка, записуйте їх, бо по закінченню я увімкну дозвіл вмикати мікрофони, і ви зможете задати мені свої питання. Тож, переходимо до нашої практичної частини. І так. Будь-який застосунок, він складається з двох частин. Це фронтенд та бекенд. Фронтенд або клієнтська сторона – це та сторінка, яку користувач відкриває безпосередньо в браузері. Бекенд або серверна сторона знаходиться на віддаленому комп'ютері, який називають сервером, і ця сторона працює безперервно, щоб у будь-яку мить надати дані, які потребує користувач, тобто клієнт. Ми будемо з вами працювати в Visual Studio Code. Так? Тобто я буду працювати, показувати вам, як приписувати код. Visual Studio Code – це спеціальний редактор, який використовують програмісти для того, щоб писати код. Це не єдиний редактор, але цей редактор можна завантажити безкоштовно, він доступний всім і підтримує різні операційні системи. Ліворуч в нас знаходиться провідник. І ви бачите, що наш проєкт складається з двох частин – бек і фронт. Ми будемо з вами спочатку знайомитися з фронтом. Давайте вже з'ясуємо, які технології використовує фронтенд-розробник. Дивіться, всі ці технології пов'язані обов'язково з браузером. Тобто, фронтенд-розробник використовує ті мови і технології, які може читати і розуміти браузер. Це мови опису HTML, CSS, мови програмування JavaScript, ще нам знадобиться бібліотека React. І про все це ми зараз будемо дуже докладно говорити і дивитися, да, яким чином ці технології використовуються в проєкті на фронт-стороні. Перше, що нам потрібно, це мова HTML. HTML – це мова розмітки. Вона розповідає браузеру, який саме елемент зараз буде відображатися на сторінці. Наприклад, це може бути текст, кнопка, зображення. От. І можна порівняти мову HTML з кресленням, да? Розташуванням меблів, наприклад, в кімнаті. Да? Тобто ми даємо браузеру команду, який саме елемент треба зараз виводити. Одиницею мови HTML є тег. Теги пишуться в таких трикутних дужках, і кожен тег – це як
кодове слово, яке якраз і сповіщає, що саме буде відображатися на сторінці. Наприклад, TechDIN – це тех-коробка, як схоже на слово бокс, але ось DIN, така коробочка. А HTML, він ніколи не працює сам. В нього завжди є пара. І це в нас мова стилів – CSS. Якщо HTML говорить, який елемент буде відображатися, то CSS говорить, як цей елемент буде виглядати. Ми можемо завдяки CSS змінити розмір елемента, його обриси, його колір, розташування. Для того, щоб нам застосувати CSS, ми повинні зв'язати HTML і CSS за допомогою спеціального атрибуту властивості, яка називається клас. От. І ми для класів, ось так от виглядає синтаксис, ми для класів будемо з вами приписувати різні властивості і приписувати значення для цих властивостей. Так, це в нас трошки було теорії, а тепер давайте подивимося на практиці. І так, ви бачите, що в мене вже є написана якась то частина коду. Бо за невеличкий час ми навіть маленьку гру не зможемо створити. Тому є якась частина коду, але ще гра написана не повністю. Тому ми будемо її доводити до логічного кінця. Давайте подивимося, як зараз виглядає наше ігрове поле. Ми бачимо, що в нас є ігрове поле. Є якась основа, земля, травичка, от. Є споживач, лампочка, але немає основних елементів, немає кому виробляти електроенергію. То наша перша задача – це додати основні елементи ігрові на ігрове поле. І так, створити ігровий елемент. Для цього в мене вже відкритий файл, який називається Windmills, вітряк. І саме тут, в цьому файлі, ми будемо додавати ігровий елемент. І так, слово return якраз повертає розмітку, яку буде відображати браузер. Сподіваюсь, вам добре видно код. Якщо треба зробити більший, то, будь ласка, напишіть. Все прекрасно. Дякую за повідомлення. Так. І так, після слова return нам треба поставити круглі дужки. Це як буде група. І всередині круглих дужок ми прописуємо безпосередньо теги. Наприклад, TechDIP, блочний тег, коробка. І так, TechDIP в трикутних дужках, нам треба закрити трикутну дужку. І подивіться, я за мене завершив конструкцію мій редактор Visual Studio Code. Тобто він дуже сильно спрощує написання коду. Так, ми сказали, що буде тег, але для того, щоб нам пояснити браузеру, що це саме буде вітряк, нам треба прописати ім'я класу. Для цього в нас є атрибут class name. Ось так теж я можу обрати те, що мені підказує студія. Супер. Сюди нам треба написати ім'я. Хай воно буде Windmill. Windmill. Куди пропустила? Так, намагаємося писати без помилок. Є. Так, подивимося, чи щось змінилося на екрані. Так, з'явилася основа. Тепер нам потрібно до цього вітряка додати ще й пропелер. Для того ми знову будемо створювати елемент, знову будемо створювати DIV, але вже всередині вітряка. Трикутна дужка, DIV, закриваю трикутну дужку. І
Class name буде veins, тобто лопатка вітряка. Подивимося, що ми маємо. І так, ми додали основу, додали пропелер, але чітко видно, так, що пропелер знаходиться не зовсім там, де потрібно. Як ми можемо перемістити? Хто запам'ятав, яка мова нам дозволить перемістити вітряк? О, супер! Не писали відповідь, да? CSS, та, правильно, Сергій, Аркадій, Шваб, да? Не писали, да, добре, Дмитро, правильно, це у нас мова CSS. Тож дивіться, мова CSS, вона пишеться в окремому файлі, да? Цей файл з розширенням CSS. Я переходжу в цей файл і дивлюся, да, що тут вже є якісь класи, є клас для пропелера, але да, тут задані розміри, задані зображення пропелера, але треба нам ще налаштувати положення. Для того, щоб налаштувати положення, ми використовуємо спеціальну властивість, яка називається position. Все дуже просто, особливо для тих, де, хто знає англійську мову. Position. Позиціонувати ми будемо пропелер, да, абсолютно основи вітряка. Тобто нам треба задати сюди значення абсолют. Але саме position абсолют нічого не змінює. Нам потрібно ще задати, так, Аркадій, дякую, да? Нам потрібно ще задати безпосередньо координати. Координати задаються за допомогою значень top і left. Так? Тобто дві координати нам достатньо для того, щоб перемістити. Наприклад, я обираю топ, але ще не знаю, яке буде значення, то я оберу 0. І так само зроблю з left. Також пишу left. От. Не знаю, яке буде, тому так само поставлю 0. І так, тепер ми бачимо, що пропелер не змінив своє місце. Що ми повинні зробити? Ми повинні, да, якимось чином змінити координати. Дивіться, чому він, да, не змінив своє місце? Бо якщо я клікну на пропелер, якщо я його подивлюся, да, що це за зображення, для цього мені треба взяти інструмент розробника. От, правою кнопкою миші натискаю, да, і обираю останній пункт «Інспект». І от якщо ми зараз подивимося на пропелер, для цього мені треба взяти ось інструмент «Селект». І цим інструментом, да, обрати пропелер. Бачите, наскільки, да, великий квадрат. Чому так? Ми додали елемент і розписали його розмір. Так ось цей наш прямокутник, да, не дуже він квадрат, прямокутник, а не квадрат, бачите, однакові, да, ширина і висота написані. От, то, да, цей квадрат, він своїм верхнім лівим куточком, да, став якраз в початкову позицію. Оце в нас нулі. Але нам треба якось тут змінити. Да? Для того, щоб ми довго не підбирали з вами значення, ми можемо підбирати ці значення, використовуючи інструмент розробника. Ось ті значення, які я приписала top і left. І якщо по них клікнути, да, то вони виділяються. І тепер можна стрілочками на клавіатурі, стрілочкою вгору збільшувати значення, стрілочкою вниз зменшувати значення. Бачите, воно перейшло у від'ємне число. Так, і таким чином я швиденько, да, підбираю ті значення, які мені потрібні. Так, це ж дуже високо, да, а так нормально. І так само, да, можу підібрати і ось значення лефта. Коли я підібрала значення, і вони мене влаштовують, то я можу прямо з інструменту розробника скопіювати ці значення і прописати їх в нашому файлі. Так, автоматично вони не переносяться. Так. Тепер давайте подивимося, що навіть якщо ми зараз
Закриємо інструмент розробника, оновимо сторінку, то ми бачимо, що пропелер знаходиться на своєму місці. Тобто він нікуди не посунувся. Дуже добре. Але те, що ми поставили, да, вітряк, це прекрасно, але зараз він не працює. Бачите, да, я клікаю під лівою кнопкою миші, але да, він не працює. Чому? Бо це вже функціонал. А моди HTML і CSS – це моди опису. Вони не зможуть додати функціонал самотужки. Для цього нам потрібно знати мову програмування, ту, яку використовує браузер, а саме JavaScript. Да, Аркадій, да, саме JavaScript. Дивіться. На даному етапі, да, що ми вже зробили? Ми з вами дізналися, що HTML і CSS завжди йдуть в парі, так? І HTML нам розповідає, що додати, а CSS розповідає, як це буде виглядати. А от далі, да, нам же треба мова JavaScript. Для того, щоб примусити вітряк, пропелер вітряка крутитися. І так. JavaScript – це в нас високорівнева мова програмування, яка як мультітул може вирішувати багато різних задач. JavaScript – це мова програмування, яка використовується як на фронтенді, так і на бекенді. І саме за допомогою JavaScript ми зараз зможемо додати в нашу гру функціонали, примусити крутитися вітряк після того, як ми на нього клікнемо. Добре, давайте, да, подивимося, як це ми зможемо зробити. Переходимо в код. І так, да, якщо ми будемо використовувати JavaScript, то, мабуть, мені треба, да, файлик landmill.js. Зараз ми дуже уважно подивимося, а що вже є в цьому файлі. І так, да? На саму гору переходимо і дивимося. Що? У нас в файлі є спеціальна змінна. Ця змінна, вона якраз і зберігає інформацію про те, чи рухається зараз пропелер. І початкове значення – false. False – це логічне значення, і воно значить ні. Тобто пропелер не рухається. Добре. Далі, де? Ми бачимо, що є функція, яка запустить обертання пропелеру. І є функція, яка зупинить обертання пропелеру через 10 секунд. І так. Нам потрібно якимось чином застосувати функцію, яка запускає обертання пропелеру. Для того, щоб пропелер перейшов та обертання пустилося в круг. І знову Аркадій дає нам підказку. Нам треба додати до елемента атрибут onClick. І так, да? Ось наш елемент, ми будемо клікати по пропелеру, значить, ми вводів там, де в нас лопатки пропелера, ми повинні, да, прописати атрибут onClick. Я починаю писати слово on. Бачите, як багато, да, різних атрибутів, які оброблюють події, але мені треба клік. І ось, да, onClick. Є, супер. Тепер, да, сюди в цей атрибут треба прописати функцію setSpinner. Ну, давайте подивимося, так? Чи вийшло, чи ні. Так, переходжу. І, ну, не вийшло. Чому так? Дивіться. Справа в тому, що безпосередньо анімація, да, тобто оберт, задається за допомогою стилів. А в стилях, да, як ми бачили, в нас приписані різні класи. Давайте подивимося, да, як створюється анімація. Анімація створюється, да, спеціальними правилами. Оце, да, кажуть, правила.
вони є окремо для браузерів, да, темних, а є, да, загальне правило keyframes. От. І анімація, да, rotating, вона буде робити повний оберт від 0 до 360 градусів. Да? Тут написано from to. Супер. І клас spin якраз і застосовує цю анімацію. Використовуйте. Він каже, що ми будемо використовувати анімацію rotating. Да? Один оберт буде продовжуватись 2 секунди. Анімація буде лінійна, тобто з однаковою швидкістю. І infinity, нескінченна. Так, нам потрібно у цей клас spin додати до нашого пропелера. Добре, давайте я додам клас spin. Так, ось сюди. Дивіться, якщо я додам клас spin, то наш пропелер тепер буде рухатись незалежно від того, чи клікала я на нього. Тобто, ми отримали анімацію, так? Але поки що не отримали той функціонал, який ми хочемо. Так? Тобто, ми хочемо, щоб анімація вмикалася саме по кліку. То для цього нам потрібно обчислювати, коли саме додавати клас spin. Так? Тобто, ми хочемо додавати клас spin тільки після того, як клікнули. І в цьому нам допомагає спеціальна бібліотека, яка якраз і вирішує, в який момент нам потрібно додавати клас spin. Тому ми будемо тепер, да, бачите, ця бібліотека, вона завжди додає клас veins, а клас spin вже додається за умовою, що на вітряк клікнули. Тому нам потрібно трошки змінити атрибут клас name, значення атрибуту. Для того, щоб застосувати змінну, ми приписуємо фігурні дужки і в фігурних дужках використовуємо цю змінну cn від слова class names. Так, давайте подивимось, чи все ми виправили, чи буде в нас крутитися вітряк. І так, тепер я клікаю, так, і вітряк починає рухатись. Він в нас рухається рівно 10 секунд. Так? Один оберт триває 2 секунди. Якщо ми хочемо змінити це значення, ми можемо пройти там, де функція, так, яка зупиняється обертання пропелеру, ми можемо його змінити. Тут значення задається в мілісекундах. Тобто 10 тисяч мілісекунд. Це в нас 10 секунд. Можемо змінити, ставити, наприклад, 5. Так? Тоді вітряк буде працювати менше часу. І нам частіше треба буде по ньому клікати. Якщо ми хочемо, щоб вітряк крутився скоріше, то ми можемо, так, змінити значення, поставити не 2 секунди, а, наприклад, 1. Так? Тоді вітряк буде крутитися більш жваво. Так. Але, так, ми і для основної властивості, і для властивості, яка використовується для WebKit платформ. Так? В різних браузерах є різні платформи, і це саме ті браузери, які мають платформу WebKit. Так, давайте перевіримо, так? Чи справді так. Чи він буде вертатися скоріше, так? Бачите, що став набагато скоріше. Якщо хочеться повільніше, то треба збільшити число. Супер. Все good. Да? Ми додали вітряк. Да? Він рухається, він працює. Да? Ми додали функціонал. Але поки що, да, в нас не живиться наш споживач, да? Не горить лампочка. От. Чому так? Бо одного вітряка замало. Треба збільшити кількість вітряків. Отак. Дивіться, яке, да, рішення ось приходить перше, да, в голову. Можливо, да, просто те, що ми написали, треба скопіювати. Да? Ми ж один зробили, можна додати ще один. Да? Давайте спробуємо. І так,
Там, де ми з вами додавали код, так, ми їдемо, і тут же був один вітряк, так, ми зробимо, скопіюємо, так, і додамо ще один. Хоп, але так, щось пішло не так, і бачите, так, така прям помилка, так, тобто не дозволяють нам так робити, тому, мабуть, це неправильне рішення. А хто ж це нам не дозволяє, так, і чому так, зараз будемо розбиратися. І так. JavaScript нам допоміг додати функціонал, а от для того, щоб нам можна було застосувати вітряк не один раз, а багато, нам же треба бібліотека React. Що нам дозволяє робити React? React, по-перше, це ідеальний помічник розробника, бо він набагато спрощує написання коду. Він робить код красивим, легко читаємим, а всі ці веб-застосунки, які написані на React, вони швидкісні та продуктивні. Вони займають менше місця, коли вантажаться, і вони набагато швидше вантажаться. От. Тому React найчастіше, да, використовується для створення користувацьких інтерфейсів. Це не єдина бібліотека, але ми використовуємо, да, в нашому проєкті саме React. Так, давайте, да, перейдемо в наш проєкт і подивимося, де це тут використовується React. Насправді React використовується в кожному файлі цього проєкту. Бо без нього я вже не уявляю, як можна прописати користувацький інтерфейс. І так, ми бачимо, що ми використовуємо React. Що React нам дає? В чому його основна концепція? React дозволяє нам використати компонентний підхід. Компонент – це якраз якийсь завершений елемент гри, так? Або частина якогось додатку, так? Завершена повністю, який є робочий функціонал. І оці компоненти можна перевикористовувати багато разів. Тобто компоненти – це як цеглинки, за допомогою яких ми можемо будувати, так, будинки. От. І так, так, у нас є така цеглинка, вітряк. І тепер ми хочемо цей компонент використати ще раз. Де він нам потрібен? Так? Дивіться, у нас є ще компонент, який називається ігрове поле. Давайте подивимося його. І так. Тут, так, в ігровому полі, якщо ми щось хочемо додати, так, на сторіночку, нам треба знайти слово return. Так? Бо саме return повертає розмітку. Спускаюся, спускаюся, воно буде десь в кінці, і ось, так, в ретурні ми бачимо, що тут є основний елемент, так, головне поле наше ігрове, є елемент, компонент з небом, є серце, так, з травою, і є елемент, в якому повинні бути вітряки. Тут вже один вітряк приписаний. І ось для того, щоб додати ще вітряк, ми можемо просто скопіювати цей рядочок і додати його нижче. Ось. Таким чином, так, дуже легко, дуже просто. Ми справді скопіювали, так, додали, але давайте подивимося, що не маємо помилок і бачимо, так, що вже є два вітряки. Раз, два, так, і лампочка жариться. Так, але треба швиденько вникати, так, щоб підтримувати безперервну генерацію. Добре. Так, давайте, так, подивимось, що ми вже зробили. І так, ми, так, познайомилися з реактом, подивилися, що в реакції, так, основна концепція – це компонент, і компонент – це наша цеглинка. Добре. А тепер, так, для того, щоб зробити гру більш інтерактивною, треба
додати таймер, так? Тобто, щоб ми обчислювали час живлення лампочки. Так? Давайте. І так. Дайте мені відповідь зараз, так, в чаті. Дайте мені відповідь на питання, так, за допомогою якої мови я, так, скажу браузеру, який саме елемент треба відтворити на екрані. Яка мова говорить про те, який елемент треба відтворити на екрані. Так, Аркадій дає правильну відповідь, це ж ТНФ. Едуард, Кирило, Сергій, справді. Це саме HTML. Да? Тобто HTML розповідає нам, який елемент треба додати на екран. Так, давайте подивимося в код. Да? І так, у нас є змінна. Ось, user timer. Угу. І саме ця змінна, вона буде вираховувати кількість часу в секундах безперервного живлення лампочки. От. Цю змінну треба додати в розмітку. Да? Тому я скопіюю назву цієї змінної, щоб не забути. І да, спускаюся в самий низ. Тут же, да, в коментарі є підказочка, де треба додати. І ми додаємо елемент. Наприклад, да, це в мене буде секція для нашого таймера. Сюди, для того, щоб вивести значення, треба прописати фігурні дужки. В фігурних дужках ми підставляємо значення змінної, тої, яку я скопіював. Супер, так? Але дивіться, от в мене зараз да, section дуже багато, так? Section є для трави, да? Section є для лампочки, section да, для таймера. І от для того, щоб браузер зрозумів, да, що це саме таймер, мені треба задати якийсь то атрибут. Як він називається? Чекаю відповіді в чаті. Та, супер, Аркадій в нас, да, вже дуже все добре знає, так, але не буду поки що озвучувати. Давайте ще відповіді. Так, то я розумію, да, що ніхто не хоче повторюватись. Ага, але Сергій написав більш вірно. Да. Це саме class name. Дякую. І так, class name. Ось. І да, давайте сюди напишемо таймер. І так, так. Де ми прописуємо class name? Де ми прописуємо, точніше, правила, да, для цього класу? В стильовому файлі. Тому нам потрібно відкрити тепер стильовий файл. Відкриваємо. Так? Тут дуже багато різних класів, бо багато елементів, але ми повинні знайти елемент з таймером. І так, так? У нас є елемент з таймером. Колір елемента білий зараз, так? Розмір шрифту 40 пікселів. Тобто, так? Елемент, ми повинні його побачити. Да? У нас повинно буде там значення 0. Але я його не бачу. Да? Тобто, він десь то заховався, той елемент. Давайте подивимося. Якщо ми з вами будемо інспектувати сторіночку, да? То тепер, як мені подивитися на те, чого немає? Да? Для цього, дивіться, ми можемо знайти наш елемент, той що елемент, який нас цікавить. Ми можемо знайти в секції. Ось секція. Так. І так, так ми бачимо, що елемент так, десь то прихований. Так? І для того, щоб ми його побачили добре, нам потрібно справді прописати позиціонування. Аркадій нам пропонує да, поставити фіксоване позиціонування. Що це значить? Да? Що ми зафіксуємо елемент в певному кутку. Дивіться, я можу починати прописувати код прямо безпосередньо в інструменті розробника. З
Ставлю, да? Новий рядочок і пишу position. Ось можна, да? Обирати, якщо лінки писати. Position. Далі. Значення тепер ми будемо брати fixed, да? Фіксовано. І треба, да, встановити відносно, да? Правого верхнього кутка, значить top і right. Пишемо top. Так? Top ми можемо писати у відсотках, а можемо писати в пікселях. Давайте тепер, да, спробуємо в пікселях. Поки що пишу 0 пікселів. Так? І right. Бачите, він вже, да, став ліворуч, тому що ми не написали right. Ой, спригнула, не бачите. От. Так, right. І, да, для райта також напишу 0 пікселів. Так. Якщо нам не подобається, да, що так він дуже-дуже притиснувся до межі екрану, да, межі тієї області, яка доступна користувачеві, то в цьому випадку ми можемо посунути. Так само, да, обираю значення і стрілочкою нагору, да, збільшую. Від правого кутка, да, ми трохи посунемось. Ну, давайте десь на 20 пікселів. І можна навіть трохи більше, якщо там буде більше число. Так. Можна навіть отак от на 40 посунутись. І топ, да, теж можна трошки вниз. Десь там на 10 пікселів, я думаю, що буде гарно. Тепер, якщо нас влаштовує ті властивості, які ми призначили, ми їх копіюємо. І, да, додаємо. Дивіться тут, да, ви навіть в інструменті розробника бачите, в який файл треба додати властивості і на який рядочок. Да? Файл CSS, game файл, да? Game field style CSS, рядочок 47. Так, переходимо. І ось 47 рядочок – це назва класу. Ну і, в принципі, ми можемо в будь-яке місце додати, але всередину ось цих фігурних дужок. Так. Добре. Подивимось, да, що ми маємо. Тепер я закрию інструмент розробника, оновлю сторіночку. Так. От, і я бачу, що все прекрасно. Наш таймер, да, стоїть на своєму місці. І так. Тепер, якщо я клікаю, так, я не забуваю, що мені треба швиденько, да, то ось 5 секунд в мене, да, буде з'явитись лампочка, да, а потім в мене вже не встигаю я клікнути. Але я розробник своєї гри, тому я спокійно, да, піду і зміню час роботи вітряків, щоб мені, да, не треба було так часто по них клікати. Де ми це будемо робити? В тому файлі, да, який відповідає за вітряк, да, за допомогою JavaScript. Ось, це наш файл windmill, ой, windmill. І тут у нас, да, є функція, яка зупиняє обертання пропелеру. І, да, я поставлю 15 секунд, щоб не так швидко натискати. Це перевага розробника, да? Як хочете, так і переписуйте код, щоб вам було легше або навпаки, да, цікавіше гратися, може складніше. Так. Давайте подивимося. Тепер, якщо у нас працює, да, одразу два вітряки, то ми бачимо, що секундочки рахуються. Тобто ми відраховуємо час безперервної роботи вітряків. Але потім, да, треба знову, да? Тобто для того, щоб нам не зупиняти, нам треба, да, вчасно клікати. Отак от. Добре. Давайте, да, трошки подивимось, да? Це наш результат, можна ще не треба додати. Але, да, ми підсумуємо, що ми вже зробили, да? Що ми вже знаємо. І так, да, ми з вами дізналися про мову програмування. Це високорівнева мова програмування JavaScript. Вона застосовується для програмування фронтенду, бо її вміє інтерпретувати браузер.
І ця ж сама мода використовується для серверної частини. Але як, ми дізнаємося трошки пізніше. Також, да, ми дізналися, що таке React і, да, чому він такий популярний. Бо він дуже нам спрощує написання коду. Ну і, звісно, да, що ми зробили нашу гру більш інтерактивною. Да? Так. Ну що, давайте тепер, да, подивимося, а що ж нам робить бек. Да? Бо поки що ми все, що не робили, воно стосувалося саме фронту. А давайте, да, от зараз я перейду в готову гру. Ось, давайте спочатку подивимося на те, що ми зробили. Да? Я оновлюю сторіночку, да, спеціально один раз оновила, другий, третій. Ніяких змін, правда? Так. А якщо я, да, готову гру оновлюю, оновлюю, що змінюється? Оновлюю, так? Що змінюється? І знову. Що змінюється? Так, фон. Погода, так? Да? Микита каже, фон, так? Да? Шваб. Не знаю, як звати, так? Да? Каже, що погода змінюється. Справді, так. Да. На готовій грі, да, вже змінюються погодні умови. Да? Тобто, коли ми перевантажуємо, да, коли ми завантажуємо сторінку, нам сервер надсилає поточну погоду. Да. Давайте дивимося, да, як це реалізувати, да, за допомогою чого. Ну, для цього нам треба трошки теорії. І так, переходимо до бекенду. Для того, щоб створити сервер, нам потрібно таке програмне забезпечення, яке називається Node.js. Саме Node.js використовує мову JavaScript для того, щоб створити сервер. А для того, щоб налагодити роботу сервера, нам потрібен Express. Сервер, да, постійно спілкується з клієнтом. Клієнтом називається браузер, да? Ну, поточна сторіночка в браузері користувача. Да? Певна сторінка в браузері користувача. Клієнтів може бути дуже багато, а сервер один. Тому нам варто розібратися, яким чином відбувається спілкування між клієнтом і сервером. Сервер, да, це віддалена машина, це прям комп'ютер, в якому, да, встановлене програмне забезпечення написано. І сервер повинен працювати прям без перебоїв, да, без винятків, як то кажуть, 24 на 7, да, всі дні в році. От, для того, щоб будь-коли і вдень, і вночі будь-який користувач міг отримати потрібну інформацію від сервера. Да? Міг отримати, зробити запит і отримати потрібну інформацію. І так. Для того, щоб організували спілкування, да, і клієнт, і сервер, вони повинні знати і вміти працювати з HTTP-протоколом. Що таке протокол? Протокол – це набір певних правил, за якими будується спілкування. І ось HTTP-протокол – це головний протокол мережі інтернету. Всі в мережі інтернету спілкуються за HTTP-протоколом. Завжди першим починає спілкування клієнт. Ну, тобто клієнт, це в нас, да, ось так, сторінка в браузері, да, він каже, мені щось потрібно. Так? І оце мені щось потрібно, він оформлює в вигляді HTTP-запиту. Наприклад, да, ось так от, рядковий запит, от, це, да, потреба клієнта. Сервер приймає цей запит і за запитом він розуміє, що потрібно клієнтові. Обробляє запит, збирає всю потрібну інформацію, формує HTTP-відповідь і відправляє її клієнтові. Клієнт, так,
отримує відповідь і працює з нею, да, працює з цією інформацією. Далі, коли клієнту буде потрібно щось нове виконати, да, це може бути будь-які дії, да, або там зареєструватися, да, або подивитися якусь там іншу сторінку, або виконати якийсь інший функціонал, то клієнт знову буде робити запит до сервера. Тобто завжди перший розпочинає спілкування клієнт. І спілкування йде виключно за протоколом HTTP. Так, розібралися, да, наче, але тепер, да, треба з цим розібратися в нашому додатку. Давайте подивимося, да, що так у нас в частині back. Так, для цього я позакриваю всі ці файли, які в мене тут відкриються. Вони мені не потрібні для того, щоб, да, я зосередилась на back. І перейдемо в папку back. Головний файлик – це файлик index.js. Саме його відкриває сервер за замовчуванням. І давайте дивитися, що в нас тут є. Тут ми за допомогою ноди модуля HTTP створюємо сервер. Бачите, да, тут такі доволі такі інтуїтивно зрозумілі команди. Да? Create server. І потім сервер слухає різні запити. Слухає на тому порті, який ми кажемо. Порт – це унікальний номер програми на вашому комп'ютері. От, в даному випадку, да, ми слухаємо 5000-й порт. Це як дверцята, да? Номер дверей, номер аудиторії. Да? От. І так, наш сервер, да, слухає 5000-й порт. І ось коли, да, до цього порта хтось постучиться, то, да, клієнт, коли постучиться, то сервер буде готовий надати йому відповідь тому клієнтові, який постучався. І нам з вами треба навчити сервер читати запити і давати на ці запити правильні відповіді. Тобто ми ж не можемо, да, на будь-який запит давати одну і ту саму відповідь. Так? Тому, да, нам треба навчити читати запити, да, сервер, щоб він читати і давати відповідь. Для цього ми створюємо APO. APO створюється за допомогою експресу. І саме в APO ми приписуємо, да, зв'язуємо запит і той функціонал, який повинен виконати сервер. Важко, але, да, давайте напишемо, щоб це було зрозуміло. І так, ми кажемо. APA, да? Ти будеш слухати зараз запит адресного рядку get. От запит буде безпосередньо до кореня сервера. Корінь сервера позначається в лапках, це просто слеш. І коли ми, да, коли до тебе постукаються, то ти повинен віддати поточну погоду. Get current visit. Виконати ось цю функцію. Тобто, да, коли до сервера постукаються, він повинен віддати цю погоду. Давайте зараз подивимося, да, що за погода є в нашому контролері. Так. Що, яку погоду, да, вміє віддавати сервер. Переходимо, да? Для того, щоб перейти, я затискаю Ctrl і клікаю лівою кнопкою миші, да? Щоб не шукати десь там, де той файлик знаходиться. Це так ми швидко переходимо в потрібний файл. І бачимо, що зараз сервер нам видає, да, одну і ту ж саму погоду, бо тут, да, тільки одна погода, завжди сонячна. Для того, щоб сервер міг видавати різні варіанти погоди, ми повинні, да, ці варіанти прописати до переліку. І так, наприклад, да, це в нас буде хмарно. І це в нас буде дощ.
Пишіть. І тобто, тепер сервер буде випадково видавати один з трьох варіантів. Тобто, ми сказали, так, що сервер буде так слухати і таке віддавати. Але нам потрібно подивитися, так, а чи клієнт вміє запитувати у сервера. Тобто, back і front, вони завжди невід'ємно пов'язані. Так? І так як клієнт це розпочинає, то нам важливо подивитися, так? А де ж запит формується на клієнті. Давайте, так. У фронті, в основній нашій папці source, так? SRC, знаходиться спеціальна папка. Так? Бачите, в неї такий дивна іконочка, так? Вона виглядає як, ну, як мережа. Так? І саме тут, в цій папці, і зберігаються усі запити, які може виконувати клієнт. Давайте подивимося, да, як клієнт формує цей запит. Запит, да, формується за допомогою спеціальної функції fetch. Fetch, да, ця функція якраз і виконує запит по тій адресі, яку ми вказали. Дивіться. Ось ми, коли створювали сервер, да, ми сказали, що треба слухати 5000-й порт. І перед цим портом тут проставлена IP-адреса нашого сервера. Зараз це localhost. Що таке localhost? Localhost – це IP-адреса безпосередньо кожної машини. Так? Це поточна машина, так? Локальна машина. От. І коли розробники розробляють якісь тут додатки, так? То вони використовують localhost. Так, Аркадій каже правильно, що localhost, так, це в нас доменне ім'я, це таке слово, але, так, якщо ми напишемо IP-адресу, IP-адреса це 127.0.0.1, так? Тобто IP-адреса нашого локальної машини це 127.0.1. Так? Така адреса є в кожного сервера, кожної машини, от, без винятку. Так? Це завжди для кожної локальної машини така адреса. Але в інших серверів, ті, які розташовані, так, десь віддалено, в них буде інша адреса. Так от, самі машини спілкуються за адресою, яка IP-адресою, яка у вигляді чисел, да? Це 4 числа, розділені крапками. А ми з вами не можемо, да, так запам'ятати числа. Да? Нам легше написати youtube.com, да? Ніж знати його IP-адресу. Або інший, да, якийсь тут додаток. От, google.com, так? Але ми не знаємо його IP-адреси, бо людям важко, да, запам'ятовувати цифри. А машинам легко. Тому машини спілкуються за IP-адресою, а ми, да, спілкуємося за адресою, яку можна уявити словом. Так, так. Тобто ми, да, клієнт стучиться, да, фронт-частина, стучиться до 5000-го порта і, да, щось від нього просить. Що просить, да? Куди стучиться? Давайте дивитися. Стучиться ось в корень. Тобто немає, да, ось тут ніякої уточнюючі, скажімо так, да? Ніякого уточнюючого шляху. А ми стучимося прямо в корінь. Це значить, що ми, да, стучимося по цій адресі. І сервер, да, почув, що до нього стукають, і віддає якусь погоду. Так. Де ця погода буде змінюватись? В якомусь компоненті, да, ми будемо змінювати цю погоду, як ви гадаєте? Який компонент буде відповідати за зміну погоди? Так, це ви кажете, яка мова буде відповідати, да, мабуть, Аркадій. А я питаю, а який компонент? Ось в мене є компоненти, да? От якісь компоненти. Так,
Та, Андрій відповів, та Скай, Дмитро відповів, да, правда, це небо, небо, справді. Давайте подивимося, так? Яким чином у нас компонент Скай реагує на зміну погоди. Для цього ми відкрили. Зараз я трохи зменшу, але відкривши стильовий файл, отак, і приберу провідник. І так, ми бачимо, що всередині цього компонента ми якраз і кажемо спеціальній функції useEffect ми звертаємося до функції getWeather, так? До цього інструмента, який формує запит до сервера. Коли ми отримуємо відповідь, то ми цю відповідь передаємо в змінну поточна погода. І залежно від поточної погоди ми формуємо певні імена класів. Тобто, да, справді, через сервер за допомогою JavaScript ми змінюємо картинку, да, яка відповідає за поточну погоду. Тобто ми змінюємо стилі. Тут у нас є три якраз стилі за тими варіантами погоди, які ми написали на сервері. От, це сонячно, дощить, да, і хмарно. Давайте тепер подивимось, чи змінюється, да, чи все ми виконали, чи змінюється у нас картинка. Так, переходимо в React. Наш додаток і да, оновлюємо. Працює. Да? Бачимо, що дощ. І знову дощ. О, і тепер сонце. Да? Мабуть, зупинимось. Так. Аркадій написав да, цікаве запитання. Да? Мабуть, він вже знайомий з реактом. Да? І в нього є запитання. А чому да, файли мають розширення JS, да, а не JSX? Ну, справа в тому, да, що ES.js, да, це Андрій написав. Вибачте, Аркадій, вибачте, да, Андрій Кирієнко да, задав запитання, да, а чому да, JS, а не JSX? Дивіться, справа в тому, да, що файли, да, справді ті, які містять синтаксис JSX, а саме його ми бачимо там, де в нас іде return, от, вони, да, ці файли повинні мати розширення JSX. Але це не обов'язкове, да? Тобто допускається писати JS. От. Тобто це не є помилкою, да? Це альтернатива. Можна і так, і так. А ось ці файли, які не містять розмітки, вони не можуть мати розширення JSX. Так. Добре, так? У нас змінюється погода. І що ми з вами дізналися? Ми з вами дізналися, що таке сервер. Так? Ми з вами дізналися, яким чином у нас фронтенд та бекенд обмінюються даними в мережі. От, ми дізналися, да, про протокол мережі інтернет. І зараз в мене питання, да, а яку назву має цей протокол? Хто запам'ятав, як називається наш протокол? Так не бачу. Ага, Аркадій, бачу, написав. Так, правильно, так, Сергій написав. Так, Дмитро є відповідь, супер. Так, правильно. Микіта, так, дякую. Так, всі написали правильно. От, це наш протокол HTTP або HTTPS. Так, справді, так. HTTP – це протокол загальний, а HTTPS, так, це протокол з security, так? Це протокол, який забезпечує секюрність
забезпечує безпечність, да, ваших даних, тобто їх приховує. Використовується, да, HTTPS зараз скрізь. Да? Тобто це така складова, яка буде захищати ваші дані. Так, да, правильно, добре. Ну і да, ми з вами отримали повністю готовий додаток, да? Тобто мінімум, да, того функціоналу, який є. У нас є вітряки, да? У нас є споживач лампочка, да? Вона живиться, і ми рахуємо, да, той час, який в нас безперервно виробляється електроенергія для лампочки. Добре. Чого не вистачає? Що в нас тут ще пропущено? Чого є в готовій грі, а чомусь немає в нас? Та, звісно, немає Нашенки. Да, дякую, Аркадій, Микита. Та, справді. Да. В нас є все, окрім автомобіля. Та. І наша задача, да, подумати, а от як нам додати автомобіль, да? І куди додати. Так, давайте я зараз відкрию провідник. Поки що позакриваю всі файли, які тут є. Да? А ви мені скажіть, от куди нам треба додати? На бек-частину чи на фронт? Так, є відповідь, да, що на фронт-частину. Так, на фронт-частину. І навіть, да, вже пишуть, що, да, треба нам додати компонент з ігровим полем. Да, дякую, Дмитро, Никита, всі правильно відповіли. Це фронт, і, да, і в нас є ігрове поле. Окей, так, добре. А куди в ігровому полі нам треба додавати? Так, з підказкою вилізло, отак от. Куди ми можемо додати? Де ми додаємо елементи? Після якого слова ми додаємо елементи? Хто уважний був? Справді, так, знову Аркадій, дякую за відповідь, це в нас return. І так, да, return у нас знаходиться внизу. І, да, дивіться, насправді, да, у нас, зараз я повернуся, да, щоб ви бачили, що немає машинки, так? Але насправді вона в нас тут постійно була, так? Але чому ми її не бачимо? Так? Чому вона не запрацювала, так? Чому ми не бачимо? Справа в тому, що вона знаходиться, так, цей компонент підключений всередині коментаря. І ось коментарі у нас не читаються взагалі браузером, так, не читаються нодою, вони ігноруються повністю. І тому ми не бачимо електрокара. От для того, щоб ми змогли побачити, нам треба прибрати коментар. Прибираємо ми коментар швиденько, гарячими клавішами. Це в нас Ctrl і Slash. Ctrl, Slash, прибрали коментар і відразу з'явилася машина на ігровому полі. Так. Аркадій каже, що нам треба дублювати відряд. Так? Бо коли я запускаю два, машина не їде. Так, це один з варіантів, так? Можна продублювати вітряки. Але я розробник, і я можу зробити так, що якщо буде два вітряки крутитися, так? То машина теж, машині теж буде вистачати цієї електроенергії. Давайте подивимося, да? Це таке читерство. Давайте, да? Якщо ви розробник гри, то ви можете зробити що завгодно. І так. Що мені треба? Да? Мені треба зрозуміти, в яких випадках у нас, да, вистачає електрики, а в яких не вистачає. Ми бачимо, да, що з електрокаром пов'язаний якийсь елемент. Мув, да? Рухайся. Так. Давайте подивимося, де ми створюємо таку змінну, да? Пам'ятаєте, що в фігурних дужках ми приписуємо змінні, де ми створюємо змінну move.
Назвали ми його рід нашого поля. Ось. Ні, не всередині електрокара, да? А всередині ігрового поля. І так, ця зміна, да? Говорить про те, що у нас зараз машина стоїть. Але за допомогою функції setMove ми можемо примусити машину рухатись. Де ми використовуємо функцію setMove? Бачите, нам підсвітилася, да, ця функція на 16-му рядочку. Правильно? Так. Да. Аркадій, дуже дякую, ви сьогодні такий дуже активний. Так, да, справді, це 16-й рядок. І так, на 16-му рядку ми бачимо, що умова, да, руху автомобіля – це робота 4 вітряків. Meal counter, да, ми рахуємо, скільки вітряків працює, да, і це 4. Я можу це змінити. Да? Поставлю так само, як в лампочки. 2. Давайте подивимося. Да? Чи спрацювало? Чи достатньо? Тепер запускаю вітряки і бачу, да, що машинка рухається. Справді. Да? Це в нас запрацювала анімація, да? Машинка рухається. Той час, да, поки працює вітряки. Супер. Тобто, да, ми з вами довершили, да, до, дійшли, да, до логічного кінця, доробили код. От, і тепер у нас всі елементи, які є на екрані, вони всі ці елементи працюють. От, да, тобто наша гра, да, вона набула такого вигляду, да, який, до якого ми прийшли. Да. І так. Ми бачимо, так, що оновлюється погода, рухаються, да, вітряки, вітряки, два вітряки, да, живлять споживачів, і ми рахуємо час. Так. Ще такий момент є, невеличкий, да, але той, що потребує нашої уваги, це момент, да, для того, щоб подивитися, а як наші елементи виглядають, як наша сторінка виглядає на інших пристроях. О, зараз ми дивимося на екрані монітора, да? Він достатньо великий, звісно, що так зручно грати, але популярність, да? Веб-додатків в тому, що ми можемо на різних гаджетах відкривати. Тому, да, в мене може бути орієнтація не така, як зараз, да, альбомна, а книжна, наприклад, так, коли ми відкриваємо на мобільному екрані. Ну, звісно, ми можемо його повернути, але, да, якщо не будемо повертати, то як буде виглядати? От. Для цього нам також потрібно користуватися інструментом розробника. Ми йдемо, да, правою кнопкою міші, інспектуємо. От. І за допомогою інструмента розробника використовуємо, да, спеціальний інструмент Toggle Device Toolbar. Так. Це у нас, да, цей інструмент перемикає нам вигляд екрану. Тут ми вибираємо адаптивний і можемо змінювати, да, положення, зможемо змінювати все, що нам потрібно. Можна обирати якісь конкретні пристрої, подивитися, як буде виглядати, але частіше використовують саме респонсів. Тепер дивіться, якщо, да, ми виберемо якийсь елемент, наприклад, да, я хочу убрати елемент, наприклад, лампочка, то я можу, да, при розмірі екрана до 700 пікселів ширина, це перший параметр, це ширина, ми можемо, да, змінити вигляд лампочки. Ну, зробити її, наприклад, трошки меншою. Да? Зараз вона має ширину 820 пікселів, а ми можемо зробити трошки меншою.
Для цього нам потрібно відкрити файл, да, стильовий, і подивитися, да, що ми можемо зробити. Переходимо в стильовий файл, да, Game Field Style CSS. Знаходимо лампочку, де вона тут була. Так? І це наші основні стилі для лампочки. Нам же потрібно, да, переписати ширину і висоту в тих випадках, да, коли у нас буде менший екран. Для того, щоб нам з'ясувати, який зараз екран, використовуються спеціальні правила. Медіа, да, не зчитуємо розмір екрану. І ось, наприклад, мені потрібен екран 760, так? Максимальна ширина 760. Я приписую клас лампочка, так, я вже забула, як він називається, ось, да, я піду скопіюю лампу, так, і переписую, да, стильові властивості, ширину і висоту. Були ширина, висота по 120 пікселів, так, а тепер, да, ми встановимо ширину і висоту, да, ну, наприклад, давайте 90. Так. Подивимось. Так, бачите, що розмір лампочки зменшився. Ось я збільшую, да, зменшую. Так само, да, спробуємо клікнути, бачимо, що все працює. І так, да. Ми ще з вами подивилися, яким чином ми можемо налаштовувати ігрові елементи, відображення, да, ігрових елементів на сторінці для різних гаджетів, для різних розмірів екрану. Так, добре, добре. І так, давайте, да, поговоримо, да, про те, що ми сьогодні багато зробили. Але, так, я казала вам, що слухайте уважно, так, доєднуйтесь в групу Телеграмі, хто не доєднався, бо в групі в Телеграмі вам буде надане посилання на коди санбоксу. Це такий спеціальний онлайн-ресурс, де ми можемо прямо прописувати код, який не потребує додаткових завантажень, додаткових встановлень програм. От, а вам буде наданий код, інструкція, як зареєструватися, як, да, з кодом працювати. І ви зможете, да, погратися, по-перше, да, в гру, а по-друге, виконати різні завдання для того, щоб себе, да, прокачати. От, да, для того, щоб спробувати себе програмувати. Нагадаю вам, що сьогодні ми разом з нашими партнерами, Запорізькою політехнікою, факультетом комп'ютерних наук та технологій, да, проводили цей вебінар. І от доки ви навчаєтесь, да, ви можете перейти на наш сайт Фрешкода і подивитися, які саме технології використовує фулстек веб-розробник. Да? І якщо вам цікаво, ви, в принципі, можете навчатися в нашому навчальному центрі. А ось після того, де, як ви закінчите школу, то, звісно, треба поступати на факультет комп'ютерних наук і технологій, якщо, да, ви відчуваєте, що програмування – це саме те, що вас захоплює, те, що вам подобається, да, і це те, чим би ви хотіли займатися. Так, зараз я увімкну, да, дозволи ставити питання, да, увімкну дозволи запитувати мікрофоном, і, да, ваші питання, будь ласка, да, так, дозвіл є, тобто можете вмикати мікрофони і, да, задавати питання. Можу питання? Так, да, звісно, так, давайте. А ми будемо працювати з Unity? Дивіться, да, в нашому, да, якщо ви про наш навчальний центр, да, чи про вебінар питаєте, на вебінарі, да, вже все, ми попрацювали, а, да, наш навчальний центр, він пропонує саме вивчати веб-розробку, да, тому там Unity немає. Добре, дякую. Угу, будь ласка. Так, може, ще в когось є питання? Питання немає. Дякуємо вам за дуже цікавий урок. Будь ласка, так. Ну, значить, дивіться, да?
які ваші подальші дії, кому стало цікаво, да, той обов'язково залишається, да, в групі Telegram. Там буде, да, надано посилання на наш вебінар, на відео, да, вебінару, але після того, як воно завантажиться на YouTube. От, також будуть надані, да, посилання на код проєкту, на його фронт і бек-частину. От, буде, да, надані різні завдання для того, щоб ви могли потренуватися. От. І якщо у вас будуть виникати питання, да, то ви також можете їх спокійно задавати в чаті, якщо у вас щось не виходить, да, для того, щоб я могла вам допомогти, да, і вирішити ваші проблеми. От. Якщо нема питань, то ми, да, наш навчальний центр компанії, IT-компанії FreshCode та Запорізька політехніка, кафедра комп'ютерних наук та технологій, дякує вам за те, що ви були на нашому вебінарі, за те, що ви цікавитесь програмуванням. От, ну і, да, запрошуємо вас до подальшої співпраці. От. Дякую. Гарного дня, тихого, да? До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.